Новий навчальний рік школярі у Тернополі зустрінуть із підручниками. Минулого року, відповідно до державного стандарту початкової освіти, новенькі підручники отримували першокласники. Цього ж року повністю оновили книги для учнів других класів. Зараз всі ці підручники розвезені у школи міста. Новинкою цього року стане книга «Сходинки до інформатики». Цей предмет у програму другокласників вводять вперше. Методистами нашого центру проведено тренінги для вчителів, які будуть навчати дітей цьому предмету. Вчителі ознайомилися з підручниками, видані багато роздаткових матеріалів, багато методичних рекомендацій на допомогу вчителям. І я думаю, що з цим предметом вчителі справляться. Комплекти нових підручників отримують також п'ятикласники. У найближчих два тижні книги розподілять і направлять у школи Тернополя. Цього року п'ятикласники вперше в обов'язковому порядку вивчатимуть також другу іноземну мову. Більшість шкіл, розповідають у міському управлінні освіти, обрали німецьку. Підручниками з другої іноземної мови п'ятикласники Тернополя будуть забезпечені, окрім двох шкіл – 11 і 23, які для вивчення обрали російську мову. Загалом, кажуть в управлінні освіти, підручників вистачає усім. Якщо не вистачає, то тільки для учнів 3-4 класів, оскільки підручники були видані давно і, можливо, вони загубилися. Але це не означає, що їх не вистачає по місту. Їх може не вистачати в окремих школах, оскільки змінюється контингент постійно. Але проблеми як такої немає. Якщо не вистачає в одній школі, то ми можемо їх позичити в іншій школі. Так що забезпечення йде на 100%. Минулого року ми повністю вже забезпечили учнів 11 класу новими підручниками, 10 класу. У 4-й школі Тернополя кажуть, вже давно учні не були так добре забезпечені підручниками, як тепер. Ті роки було так, і 98, і 97, 99 забезпечені з підручниками. Ну, я ж кажу, що 5-го класу ще немає, от, а всі останні підручники ми забезпечені. Бібліотекарі 4-ї школи розповідають, діти до підручників ставляться бережно. Коли раніше їх потрібно було заохочувати доглядати за книгою, то зараз школярі наприкінці навчального року підручники здають майже незнищені. Усі нові видання зараз яскраві, з твердими політурками, з багатьма схемами і зображеннями, але не завжди якісні. Якість, хотілося б краще, щоб була якість. Ламаються книжки якось, і листочки часто відриваються. Тяжкуваті підручники, особливо молодшим класам тяжко носити цей такий великий ранець. Я в порівнянні з тими роками, як я колись вчилась, потім як я працювалась, то вони більше такі ілюстровані, кольорові, яркі такі.